пасажирам має сподобатися. Ті наші мишки такі, вони гарно так дивляться, дружні, гарненькі, і все буде супер. Головне – хороший настрій наших людей і мир в Україні. Це все, чого ми хочемо і до чого прагнемо. Лучанки Івана Романюк і Наталія Грушка наряджають салон автобуса новорічними гірляндами, кульками та символами 2020 року. Кажуть, святкове оформлення маршрутки їм обійшлося у кілька сотень гривень. Ми буквально зразу купили, тільки оце обговорили, пішли купили гірлянди, пішли купили кульки новорічні і прикрасили, домовилися з власником, він нам дозволив. Оце голубеньке з жовтим, воно буде дуже добре дивитися. Таким чином прикрасити маршрутку вирішили жителі мікрорайону Вишків. Наталія Грушка розповідає, два тижні до них не курсував автобус 26А. Коли маршрут відновили, каже, місцеві зраділи. Зняли маршрутки в зв'язку з тими валідаторами, і ми добиралися пішки, а сьогодні є маршрутка, і ми вдячні, що вона є, і захотіли таке зробити. Чекати, що хтось зробить, може бути, може не бути. Ми знаємо, що ми це зробили, і воно є. Якщо людям подобається, ми задоволені. І ми для того робимо, робиться все для людей. Для водія автобуса Івана та Наталія підготували святковий наряд. Для вас сьогодні спеціальна шапочка. І то мені їздити мені. Ви будете в ній їздити, можуть. Ви будете надихати всіх на чудовий настрій. До вечора має ще сніжок впасти. Має стати мінус 5 чи мінус 7. І буде гарна в нас новорічна ніч. Давайте. І ви завтра передасте? Ну, передам хазяїну. Передасте маршрута. Далі, хто там буде в нас завтра? На рейсі. Люди здивовані, бо в яку маршрутку заходять, то такого немає. То одна, я думаю, така маршрутка прибрана на весь Луцьк. Пасажири, які заходили до автобусу, про його оздоблення говорять таке. Дуже подобається окраса цієї маршрутки. В нас вона єдина і просто заходиш і перед новорічне свято і прекрасно оформлено. Могли б всі маршрутки так прикрасити, створювати всім людям настрій. Нам приємно. Молодці наші активісти. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.